Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 1 серпня 2022 року, Україна Полтавська область, місто Кременчук. В цьому великому відео хочу показати декілька сортів, які є на даний час. Деякі сорти були надозарювані, деякі сорти були зірвані в даний момент. Давайте познайомлю вас. Ось перед нами перший сорт. Це італійська селекція, це сорт середньораднього терміну дозрівання під назвою дофісандра. Ось отакі гарні плоди в цього сорта. Цей сорт трохи був на дозарюванні, вже повністю виспівший. В цьому році, році запізнився трохи, бо була холодна весна сорт. Гарно подоносить, чудовий має смак. Ну, все ми зараз продегустуємо, зараз по всіх пробіжимось. Ось новенький сорт це теж італіянська селекція. Це сорт під назвою Гайя. Дуже в нього чудовий смак. Такий якийсь бананово-конфетний. Дуже солодкий. Це перше подоношення в мене. В тому році були тільки сигналки. В цьому році вже щепа заподоносила більш-менш непогано. Сорт, бачу, опиляється добре. По хворобах всі ці сорти треба обробляти. Кажу зразу. По обробкам, коли ну цікаво, в кінці відео, точніше, в описі відео, скину ссылку на схему обробок, яку я проводив в цьому році, щоб отримати такий гарний врожай. Гая. Десь розмір у неї 80-70 грамів при нарміровці може бути до 110 грамів. Отака ну, тяжеленька. Я по кожних із цих сортів знімав відео. Це я так в зрівнянні, хочу показати невеличке. Ось у нас теж більш ранній сорт, ранньо середній. Ну, вони всі запізнилися в цьому році. Так що цей рік можна не вважати. Коли щось пє, дуже помінялося. Це у нас Black Splendor. Це американський сорт, отакий ось гарний. Він дуже такий цікавого смаку. По смаку один із найкращих, чисто для мене. Сорт теж доволі врожайний, потребує обробок. Зараз я розріжу, покажу, що всередині продуму смак. Ну а так, треба наблюдати за цим сортом, бо це виходить у мене друге плодоношення. Перший раз були сигналки, в цьому році більш-менш я вже побачив на дереві плоди. Хоча це дерево йде черенково-маточне, воно обрізається кожен рік на черенок. Тобто дерево плодоносячого чисто немає в мене. Так, це оце у нас сорт блукармен, теж це із ранніх сортів, із більш ранніх слив, це італійська селекція. Цей сорт повинен бути зірваний і положений на дозарювання, обов'язково тоді він тече, з нього лється як ріка, він дуже смачний. Якщо з дерева нема той ізюмінки смаку, він з дерева не то. Або треба, щоб він висів довго, ну може гнити. Якщо буде довго висіти, це за всі сорта. Краще розірвати, положити десь в темне приміщення, буде, він не буде гнити і буде набирати класний смак. Дозарювання десь від 3 до 7 днів. І ось американський сорт це в нас сорт Санта Роза. Це класний опилювач для усіх оцих деплоїдних слив. Оце більш в тіночку ті, що були, ті більш на сонці. Вона дуже солодка, гарного смаку, самоподно, опиляється класно, переносить приморозки теж добре. К болячкам, як всі, діплоїдні сливи. Так, давайте зараз кожен розріжемо, побачимо, що всередині. А, і ще хотів показати. Тут нема місця, куди кинути. Ось осталось два плоди. Це українська селекція сорт Генерал. То все поїли. Ось, ну, по розміру десь грамів 100, може 110. Ось отакий ще сорт є. На даний час, що залишився. Давайте сюди підкладемо його. Ось отак. Так, давайте розріжемо Санта Розу. Кісточка в цього сорта не відділяється зовсім. Ось така гарна красна м'якош у неї. Так, давайте Black Splendor розріжемо. Тут теж червона м'якуш. Все тече он. Кісточка в нього теж не відділяється. Гляньте, тече, не, не, можу, не можу розірвати. Сок, ви бачили, скільки просто капець. Давайте отак вот положу. Це дуже смачний сорт. Один з найулюбленіших сортів. Так, ось гая. У цих всіх сортів зовсім різні смакові якості. Їх описати на камеру ну, неможливо. Оце гая. Отак виглядає. Так, це у нас дофісандра. Розріжемо зараз. У неї м'якуш потніше. У гаї така більш м'яка. Це такий чисто жовто-білого цвіт, цвіт кольору м'якуш. У гай вона жовтіша. Ну і давайте блю Кармен розріжемо, побачимо. Кісточки у всіх, можна сказати, не відділяються. Ось так виглядає блю Кармен. Ага, і генерал, давайте ще різанемо. Це вже переспівший плод. Ось так. Це в нас генерал. Так, з чого будемо дегустувати? Навіть навіть не знаю, з чого почати. Давайте спробуємо з Так, що в нас по соку? Соку багато. Пробуємо на смак. Плотна м'якуш. Те, що з камери. Плотна солодка м'якуш, соку багато, гарний аромат іде від неї. Такий якийсь ванільно-конфетний, я б так сказав приблизно. Так, давайте побачимо гаю. Соку теж багато. М -м. Гая мені смачніша ніж до Фісандра. Но гая була на дозарюванні більше ніж до Фісандра. Можливо, її ще тр... трохи треба до... долежати. Ну, смак у неї бананово, конфетно, цвіточний, там багато присмаків, дуже, дуже смачний цей сорт. Гая. Давайте оце ще спробуємо. Ну, це взагалі вообще... це вау. Просто вау. Пробуємо на вкус. Дуже багато соку. Все тече прям. не показав по соку. Ось, даже Все тече. Короче, тут смак. Є барбарис, є грушка, є дюшес, є конфеты. Дюшес на барбарисе. Є І персик і слива. Коротше, тут смаку просто дуже багатий смак. Треба тільки пробувати. Так описати смак нереально. Так, давайте оцю. Це солодкий сорт, це в нас Санта Роза. Сорт солодкий, м'якуш ж така, як у як желейна. Є трохи слововий аромат. Ну, після блекспендеру, звісно, догустувати, що інше можна догустувати. Но це я по пам'яті кажу, бо зараз присмак тільки блекспендеру в роті. Хороший смак, непоганий, я б сказав. саме найкращі два сорта по камісь цей... по цьому відео. Давайте ще оцей генерал спробуємо. У генерала э, смак. Э, кисло сволодкий, збалансований. Кислоти мало. Аромат аучовий. Добрий смак. Генерал, як генерал. Нормальний. Так, давайте побачимо. по соку генерал соку нема. Блукармен. Ще не дозарівся. Нема. Не біжить. З нього повинен бігти сок як з крану. Тоді він буде класно. класний, вкусний. Ну, пробуємо такий. Угу. Солодкий, э, смак приємний, але нема ще тої ізюминки, коли він полеже. Треба дозарюватись. Ну, такий невеличкий відеогляд по даним сортам. Вважаю, це відео було цікаве. Смак реально передати неможливо. Як би я тут не чмакав, як би не описував, треба кожен сорт пробувати самому, щоб определитися, щоб можна було зрозуміти, сподобався він вам чи не сподобався. Так, дуже складно дуже все робити. Питаюсь, якось розказати, але бачу, що не дуже воно виходить. Коротше, із цих шести сортів, найсмачніший це Гая для мене і Black Splendor. Потім йде до Фісandра, Блукармен, Санта Роза, Генерал. Ось приблизно так. Всім дякую за увагу. Пока-пока, до нових зустрічей.